Дивився за міни у складі Олімпіка. Поле залишив 33-й, поле залишив 50-й номер Секу Конте. Замість нього грає 33-й Сергій Борзенко. Замість 27-го Дениса Галінкова грає 21-й Володимир Лисенко. Заміна у складі Дніпра. Поле залишив 20-й номер Бруно Гамма. Замість нього грає 9-й Міхель.
находится Саніна у складі Дніпра. Полу залишає 17-й номер Денис Баленюк. Замість нього грає 18-й Роман.
Мінна у складі Дніпра. Поле залишає 10-й номер Роман Безус. Замість нього грає 37-й номер Артем. Шановні вболівальники, вас запрошує фірмовий магазин футбольного клубу «Дніпро» «12-й гравець». Широкий асортимент атрибутики, дніпрова форма нашої команди, сувеніри та корисні дрібнички з емблемою «Дніпра». Магазин «12-й гравець», проспект Пушкіна, 1. Також працює магазин у торговельному центрі «Нагорка» та інтернет-магазин у мережі «Інтернет». Thank you.
Шановні глядачі, футбольний матч закінчується. При виході зі стадіону підтримуйте порядок та організованість. Усі виходи відчинені. Не поспішайте, будьте обережні. Пам'ятайте, що серед вас знаходяться діти і громадяни літнього віку. Керівництво головного управління МВС України в Дніпропетровській області звертається до вас з проханням не порушувати громадський порядок та тишу під час користування громадським транспортом.
Чужого рода Олімпіка забив 18-й номер.